Всім привіт! Сьогодні відбулася важлива подія. Сьогодні в Станиці Луганській відбулося розведення військ з обох сторін. І це зафіксувала і підтвердила моніторингова місія ОБСЄ. Я вас всіх вітаю. Це, мені здається, перший крок до сталого припинення вогню по всій лінії розмежування, який відбувся завдяки розблокуванню Мінського процесу. Я розумію, що тільки час і конкретні кроки зможуть підтвердити всім, що сторони виконують свої зобов'язання. І пам'ятаєте, я вам казав, що я не хочу вам і не буду ніколи вам брехати і щось обіцяти. Я не хочу обіцяти, що завтра буде мир, що завтра ми припинимо війну. Але мені здається, що крихка надія на початок завершення гарячої фази війни, ця надія з'явилась. І я тільки хочу попросити вас всіх не піддаватись на паніку і провокації, надати можливість нашим воїнам, нашій армії та нашим дипломатам виконувати свою потужну і дуже складну роботу. Будь ласка, давайте все-таки зберігати спокій, ніякої зради немає, перемоги, на жаль, поки що теж немає, але це, мені здається, перший наш невеличкий реальний успіх.